З перших хвилин лідери, заведені підтримкою вболівальників, заволоділи ініціативою. Один за одним біля воріт своїх опонентів господарі створювали небезпечні моменти. На п'ятій хвилині рахунок відкрив гравець спортлідера Валерій Власович. Кондитери не знітилися і намагались відігратись. Втім, після метушні та серії помилок захисту Лукасу у його карному майданчику Дмитро Калуков подвоїв перевагу лідерів 2-0. У відповідь гості забили перший гол. Свій подвиг повторив Калуков, забивши ще один м'яч до воріт суперників. А відпочивати команди пішли з рахунком 3-1. Не менш цікавим видався другий тайм. Активніше розпочали його кондитери. Та вже за кілька хвилин свій гол дублював Валерій Власович. На 25-й хвилині Андрію Зосенку вдалося забити ще один м'яч. На табло 5-1. Однак зупинятись на досягнутому команда «Спортлідер» не збиралась. І впродовж останніх хвилин матчу Сергій Рибак встиг відмітитись аж двічі. В результаті лідери перемагають з рахунком 7-1. Гра вийшла дуже нервна, такий... Немножечко даже жесткой, но тем не менее ребята достойно себя проявили. Во втором тайме все-таки где-то собрались, хоть и отдали немножко преимущество сознательно команде, потому что понятно им, что нужно было атаковать. Ну и на контратаках мы уже как бы добили соперника. Я думаю, что все так, как мы планировали, все удалось. Начинали от обороны, в принципе, игра складывалась очень неплохо, пропустили ненужный гол. Ну, можно сказать, все началось, уже побежали отыгрываться. Одна у нас сейчас проблема, потеряли мы основного вратаря. Свій черговий матч у екстралізі підопічні Віктора Мглинця проведуть наступної суботи, 15 листопада. В цей день лідери на виїзді зіграють з аутсайдером змагань Криворізьким «Приватом».